Червона доріжка, море шампанського і найкрутіше короткометражне кіно. В Миколаєві стартував 6-й всеукраїнський кінофестиваль «Громадський проєктор». Хто увійшов у шорт-лист цього року? Хто увійшов до складу зіркового журі? І що отримає переможець? Дізнаєтеся в нашому сюжеті. Фестиваль «Громадський проєктор» проходить в Миколаєві вже 6 років поспіль, не перестаючи збільшувати масштаб проведення та залучаючи не тільки українських, а й зарубіжних режисерів. Миколаїв дуже скоро завершить тенденцію того, що сюди виїжджають люди, вони тут залишаються, тому що тут є що робити, є що дивитися, є що бачити, є що слухати, і міст живе, культурно процвітає і так далі. Перший день фестивалю глядачам були представлені 8 стрічок із 18, які в свою чергу були відібрані зі 120 поданих від режисерів з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Ужгорода та Нововолинська, а також з Бреста, Москви та Іркутську. В самому початку тут сиділо порядка 50 чоловік в верхній одежді, і ми дивилися фільми, які були зняті на iPhone. Зараз це зовсім інше. Действительно кинофестиваль, действительно заслуживающий внимания. А жюри великолепное из профессионалов. И из профессионалов не просто всеукраинского уровня, а европейского и мирового. Поэтому я считаю, что очень классный кинофестиваль. В колегію журі цього року увійшли відома українська акторка Ірма Вітовська, екс-міністр культури України Євген Ніщук, продюсер, а також екс-голова Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко. Я вже, по-моєму, втретє чи вчетверте тут в Миколаєві на громадському проєкторі. Я вже навіть точно не пам'ятаю, бо це вже для мене стає такою традиційною осінню локацію, кінолокацію. Я хочу, щоб на нас повторі до вас приїхали з інших країн і з інших менторів картини. І ви знаєте, це така просвітня історія, тому що кіна для дозвілля ви бачите багато, ви відвідуєте, і традиція повертається відвідувати кінозали. Але кіно, яке розвиває, навчає, розвиває вашу асоціативний ряд, вашу метафорну бачення, можливо, провокує на щось, виводить вас з зони комфорту, воно дуже важливо для вашого майбутнього, тому що це така постійна самоосвіта. За підсумками голосування, в номінації «Краще ігрове кіно» перемогу здобув фільм «Урок» режисера з міста Києва Михайла Іллєнка. В номінації «Документальне кіно» перемогла стрічка «Зірка для Антона» Катерини Стрільченко. Живий фестиваль, який передбачає не просто гламур-тужур, а передбачає розвиток, передбачає соціальний аспект освітній, просвітницький, тому що дуже багато молодих людей, і питання навіть не в паспорті, в паспортному віці, питання в тому, що людина виношує якусь ідею, і вона її знімає, і вона прагне, щоб донести цю роботу до глядача. І таких фестивалів не так вже і багато в країні, і тому дуже важливо, що цей фестиваль відбувається в Миколаєві. Він таким чином оживляє і доповнює всю культурну палітру, яка є в Миколаєві, і це важливо. Мені дуже приємно, що іменно в Миколаєві вже 6-й рік підряд проходить фестиваль такого масштабу, такого уровня. Мне хотелось бы, чтобы это продолжалось, это была дальше традиция. Большая благодарность организаторам. Андрею Лохматову, пожалуйста, аплодисменты. Кращим зарубіжним фільмом серед трьох претендентів став фільм «Аліса» режисера Василини Кузьміної з Москви. За підтримки засновника благодійного фонду «Ініціатива заради майбутнього» Ігоря Янковського, цьогорічні переможці фестивалю отримали грошові призи. Я брала участь 2 роки тому, як продюсер, ми виставляли фільм на Миколаївський фестиваль, власний фільм, і він мав тут успіх. Минулого року поза конкурсна програма також приймав участь наш фільм, і він також мав велику кількість відгуків серед миколаївців. Тому я вважаю, що для Миколаєва це величезна подія світу кіно. Це вже насправді 6-й фестиваль, і він відбувається настільки динамічно, зростає і змінюється в позитивному сенсі, то що просто навіть не віриться, що це було 6 років. Насправді фестиваль стає щорічно кращим, кращі роботи, більш професійніші, хоча дивлячись на те,
те, що це аматорське відео короткометражне, все одно воно стає більш професійним і рівень фестивалю щорічно піднімається. Також піднімається і рівень організації. Насправді, мені здається, що найближчим часом миколаївські компанії зрозуміють, що цей фестиваль може бути родзинкою міста Миколаєва, як єдиний, насправді, кінофестиваль в місті Миколаєві.